Вітаю в ефірі BBC News Україна. Я Євгенія Шидловська. І ось про що говоримо сьогодні. Літак хитало і всі кричали. Вцілілий в авіакатастрофі в Казахстані розповів про пережите. Підготовка до обміну полоненими. Суд вирішує, чи відпустити з-під варти колишніх беркутівців. І як обирати найкращу ялинку до свят? Розповімо про переваги і недоліки штучних і справжніх дерев. У Казахстані упав пасажирський літак. Щонайменше 12 людей загинули і десятки отримали травми. Серед постраждалих – двоє громадян України. Літак авіакомпанії Back Air вилетів із Алматы і розбився одразу після злету ось тут. Літак втратив висоту, пробив бетонну огорожу і врізався в будинок. Рейс прямував до столиці – Нур-Султану. Загалом на борту перебувала сотня людей, пасажири і п'ятеро членів екіпажу. З одним із вцілілих поспілкувалася кореспондентка BBC Сара Рейнсфорд. Привіт, як справи? Чудово, як ви? Вже краще. Через кілька годин після аварії Аслан Назаралієв розповів, що трапилося. Він розмістив це фото у соцмережах. Він вважає, що більшість тих, хто сидів перед ним, серйозно постраждали або загинули. Після зльоту лайнер почало хитати, як човен, дуже сильно. Усі почали кричати від страху, діти плакали. У літаку вімкнулося світло, але команда літака не давала жодних інструкцій. Вони нічого не говорили. Було тільки чути паніку пасажирів. Разом з іншими пасажирами, які врятувалися, він почав витягати людей з літака. Було темно. Ми підсвічували мобільними телефонами і допомагали один одному витягувати людей. Був ризик, що почнеться пожежа. Про що ви думали, коли це відбувалося? Я думав про сім'ю. Це все, про що я думав. І про те, щоб допомогти людям, щоб не згоріли ті, хто вижив. У Казахстані через авіакатастрофу оголосили жалобу, і президент країни Касім Жомарт Токаєв пообіцяв, всіх винних покарають. Причини аварії наразі невідомі. У Казахстані вже призупинили всі рейси Back Air, а також усі польоти такого типу літаків. І ось що про них відомо. Це голландський літак Fokker 100, побудований наприкінці 20-го століття. Цій конкретній моделі вже 23 роки, на ній встановлені два двигуни Rolls-Royce. Колишній Радянський Союз – проблемна територія. Міжнародна організація цивільної авіації, орган ООН, відповідальний за повітряну безпеку, висловлювала дуже серйозне занепокоєння з приводу безпеки польотів щодо Казахстану. А Державний департамент США попереджає, що його дипломати можуть користуватися лише національним перевізником Казахстану – Air Astana. Їм не дозволяють літати, наприклад, Back Air. Як і багато дешевих авіакомпаній у колишньому Радянському Союзі, що використовують багато відносно старих літаків, ця компанія забезпечує сполучення між 10 містами в Казахстані, величезною країною, територію якої в 10 більша за Британію. Але, очевидно, є певні побоювання з приводу безпеки. І на даний момент, наскільки відомо, авіакомпанія взагалі не літає. Буде ретельне розслідування, щоб визначити стандарти безпеки і причину, що призвела до аварії. І рухаємося далі. Київський апеляційний суд оголосив перерву до завтра в розгляді скарг колишніх беркутівців. Їх звинувачують у вбивствах на Майдані. Вони просять скасувати їм запобіжний захід. Зараз троє – Олег Янишевський, Павло Абройський, Сергій Зінченко – перебувають під арештом, а ще двох – Олександра Маринченка і Сергія Тамтуру – раніше відпустили під домашній арешт. З ній припускають, колишніх бійців спецпідрозділу готують до обміну полоненими. Однак жодних офіційних підтверджень цьому немає. Моя колега Жанна Безп'ячук стежила за розвитком подій.
Адвокати, захисники екс-беркутівців говорять, що нічого їм про можливість обміну їхніх підзахисних на військовополонених невідомо. З іншого боку, адвокати потерпілих, тобто родичів загиблих на Майдані людей, вказують на певні процесуальні порушення, які викликають в них підозри, що це судове засідання готувалося і скликалося поспішно, знову ж таки, з якихось певних причин. Через цей поспіх адвокати родичів Героїв Небесної Сотні не мали достатньо часу повідомити тих про судове засідання. І, власне, у родичів багатьох, особливо тих, які живуть на заході України, чи на сході, не було часу для того, аби приїхати в Київ. Також ми були свідками такого певно драматичного моменту, коли стало відомо, що Генеральний прокурор України підписав постанову про заміну прокурорів, групи прокурорів, які представляли державу в рамках цього процесу. Це ще один аргумент на користь того, що сьогоднішнє апеляційне засідання тут у Києві є не випадковим, не тривіальним. І справді може йтися про те, що бійців підрозділу «Беркут», бійців так званої «Чорної роти», яких обвинувачують в розстрілах майданівців, готують на обмін, який може відбутися просто в найближчі вихідні. Це була Жанна Безп'ячук, а зараз коротко про інші події. «Газпром» виплатив Україні майже 3 мільярди доларів відповідно до рішення Стокгольмського арбітражу. Про це повідомив виконавчий директор «Нафтогаз України» Юрій Вітренко. Напередодні представники України та Росії узгодили умови продовження транзиту газу. Новий договір ще не підписали. Російська компанія мала віддати стокгольмський борг до Нового року. Водночас Україна відмовляється від позовів на понад 10 мільярдів. Щонайменше 28 людей загинуло внаслідок тайфуну на Філіппінах і ще 12 зникли безвісти. Тайфун «Фанфон» спричинив сильні повені і зруйнував будинки в кількох провінціях. Через негоду евакуювали десятки тисяч людей. Відкриття ринку землі було одним із найбільш суперечливих питань в Україні цього року. Законопроект ще на початках викликав хвилю протестів. Наші кореспонденти побували у селі Козари на Чернігівщині і поспілкувалися з людьми, які здають в оренду агрофірмам свої паї. За один пай не прогодуєш нікого. Два паї ще можна витягнути, наприклад, мою одну корову, а за один пай не прогодуєш. У нас навіть зібрання на цей ринок землі не було по селу. Кожен думає сам за себе. Андрій здає в оренду агрофірмі два паї. Усього майже 5 гектарів землі. За них цьогоріч він отримав 21 тисячу гривень. У попередні роки брав зерном. Кукурузу брали, пшеницю брали. Більш нам такого нічого не дають. А кукурузу, пшеницю не брали. Куди ж воно йшло? На хазяйство йшло. Що таке? 250 кілограм пшениці – це ж взагалі день. 10 курей – ти їх не прокормиш. Поросят годував, корову годував, дерево миле вже і все. Ну не витягнеш так, щоб без чужого помощі. Свого городу не вистачає. Що я посіяв, воно 15 сотень пшениці – це своя, як несу у себе на городі. А те, да. Про продаж землі у нас навіть в селі поки ніхто й не було. Земля – це не той товар, що треба. Я її тільки що вложив і воду давав. Усього в Україні понад 60 мільйонів гектарів землі. З них майже 28 мільйонів – приватні паї. Дають пшеницю 200-250 кілограм і дають 500 кілограм кукурудзи на один пай. А остальне дають грошима вже, це десь 6 із чимось оце, отак. Четверту частину тільки мені вистачає. Те, що дають у вересні, наприклад, тепло воно на асфальті нам висипають, ми розгрібаємо мішки і важимо кому скільки. То молодий це понагрібає і сам перенесе ці мішки. А вже стареньким людям треба наймати когось. І так само і нагрібати, і на віса, оце мішки ці носити, так само перевозити треба наймати. Це вже здоров'я треба мати.
Зерно я беру для того, щоб годувати своїх тварин. Птицю, скот годувати. Якщо відкриється продаж землі, я не хочу продавати свою землю. Пай. Ні. Чи продавати землю, чи ні, повинні вирішувати ті люди, в кого є земля. І хто дійсно працює на їй, хто любить цю землю, це нереально її продати. Я люблю працювати на землі, і продавати не можна землю, це вона кормить нас. Наприклад, у селі нема де працювати, а за рахунок землі можна вижити в селі. Тільки треба працювати, не покладаючи рук. І до Нового року лишаються лічені дні, тож саме час подумати про те, як прикрасити свій дім до свят. Якщо ставити ялинку, то яку – штучну чи справжню? Моя колега Оксана Піддубна вивчала ялинковий ринок і має декілька порад. Зрубана, жива, штучна. Як вибрати ялинку? Якщо ви любите запах свіжої ялинки та хочете придбати зрубане дерево додому, остерігайтесь шахраїв. В Україні працює чорний ринок, де продають нелегально зрубані дерева. І після свят не викидайте її на сміття, а обов'язково віддайте у місце, де її здають на переробку. У містах по всій Україні влаштували ялинкові ярмарки. Держлісагентство заготувало понад 500 тисяч ялинок для продажу. На кожній ялинці має бути спеціальна бирка. Штучна ялинка вважається більш екологічною, та зроблена вона з пластику, і використовувати її треба декілька років, а потім здати на утилізацію. І нарешті ялинка в горщику. Тримайте її подалі від батареї, поливайте щодня, а навесні можете висадити просто небо. То яку ялинку обираєте ви? В цьому році я купив справжню ялинку з корнями і посадив її в такий горщик. І після того, як закінчиться свята, я планую її пересадити десь чи в сквері, чи завести на дачу до мами. Жива ялинка має бути десь на природі, а штучна. І на довше вистачить, і красивіше, вона більш симетрична, я не знаю, тому що штучна. Я не знаю, мені завжди подобалася жива. Саме малесеньку, яка дешево коштує. Жива тако з гілочок. Вона збирається, а потім угасла, і ми працюємо всі. Я не ставлю новорічну ялинку вже кілька років. Ми просто є домашні рослини, які я прикрашаю, бо я вважаю, що не дуже гарно вирубувати дерева. Вони не скоро ще нові виростуть. Якщо ж вам узагалі ліньки обирати ялинку, то можете милуватися тими, що вже стоять на площах у Києві, Івано-Франківську, Чернігові, Львові і навіть у Чорнобильській зоні. Веселих свят! І на цьому все на сьогодні. Більше новин читайте на нашому сайті bbc.ua і на наших сторінках у соцмережах. Ми у Facebook, у Twitter, Instagram та на YouTube, тож підписуйтеся. Я прощаюся із вами. Гарних вихідних!